Вже готові спілкуватися із нашою новою гостею. Це народний депутат від депутатської групи «За майбутнє», перший заступник голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Ірина Констанкевич. Пані Ірино, раді вас вітати. Доброго ранку. Отже, раді вас вітати вже в новому році. Це перший пленарний тиждень. І хотілося б почути вашу оцінку, з яким настроєм і з якими завданнями розпочав свою роботу парламент у 20-му. Тиждень так почався стрімко, дуже багато важливих законопроєктів винесено. І з огляду на те, що в січні мало бути 2 робочих тижня, а маємо насправді тільки один, то ось дуже багато питань на порядку денному. І причому ці законопроєкти, які виносяться на нинішній тиждень, вони усі оповиті дискусіями, полеміками, скандалами мікро і глобальними. Тому ми перебуваємо в такому шаленому темпу ритмі. Ми бачимо, що ні одна з таких ключових і дуже резонансних реформ, вона на цей тиждень не була винесена. Це тому, що ще немає єдиних позицій і готовності по цим документам? Безперечно, немає практично по жодному. І, напевно, це добре, що тривають дискусії, що відбуваються перемовини, що шукають компромісні варіанти. Тому що це свідчення того, що дослухаються професійної думки, дослухаються експертів, шукають ті якісь варіанти, які б власне, не тільки вдовольнили суспільство, але вивели із економічної нашої нестабільної ситуації. В засобах масової інформації не виключається і була інформація про те, що може бути позачергове засідання парламенту. І як приклад, можливо, для змін до Конституції, тому що там дуже складна і довготривала процедура. Чи вважаєте ви за потрібне провести таке засідання і наскільки там готовність документу і компромісність вже є? Найперше, я би сказала, що коли потрібно, то можна збиратися і не на одне позачергове, і щодня треба було б збиратися, і можна працювати допізна, якщо для того є потреба і відповідної якості документи підготовлені. Якщо ці всі фактори виконані, то безперечно треба збиратися. Але наскільки мені відомо, що якраз законопроект, який стосується децентралізації, як однієї із таких основних наших реформ адміністративно-територіального устрою, він викликає цей документ дуже багато запитань. І найголовніше, що власне оця політична реформа, вона ж має бути синхронізована із економічними факторами, із економічними змінами. Але, на жаль, те, що ми бачимо в назві децентралізація, а насправді все це підводиться під централізацію, під президентську вертикаль. І внаслідок ось такого заганяння в одну президентську вертикаль, я маю на увазі найперше оцей інститут префектів, який впроваджується, і про те, що йому надаються повноваження великі, і про те, що президент матиме можливість одноосібно звільняти, приймати рішення. Тобто громади уже внизу, вони позбавляються елементарних прав, можливостей, і відтак децентралізація перетворюється тільки в назву на папері. Тому і в самій фракції «Слуга народу», наскільки мені відомо, є багато противників в інших фракціях. До речі, наша фракція, ми не будемо голосувати за ось такий варіант, тому що ми є депутатами-мажоритарниками. Ми представляємо тих 4 мільйони виборців і знаємо реальний стан на місцях. Децентралізація, яка стартувала кілька років тому, вона не просто відбувається, вона буксує в багатьох питаннях, але вона рухалась. Якщо ж ми ухвалюємо ось такий документ, ми матимемо зворотній ефект, і вся та робота попередня, яка була зроблена, вона буде просто перекреслена нефаховими, некомпетентними і недостатньо вивіреними суспільними настроями, потребами документу. Пані Ірино, скажіть, яким має бути вихід, коли з одного боку, звісно, конституційна реформа тут потрібна, нас піджимають і майбутні вибори місцеві восени 20-го року, а з іншої сторони, така критика і її численність не дозволять знайти ті 300 голосів, які потрібні під зміни до Конституції. Дивіться, парламент – це місце для дискусії.
це місце для обговорень. Парламент – це місце, де мають, власне, сідати за стіл переговорів не тільки на рівні комітетів і в фаховому середовищі обговорювати, але й з усіма фракціями потрібні відповідні розмови, дискусії. Хочу сказати, що, наскільки мені відомо, такі дискусії з фракціями, групами не відбуваються. Тобто монобільшість, уявивши про те, що вони мають мандат на усе, вони всередині там ці полеміки і дискусії зреалізовують, натомість назовні не виносять. Я вважаю, що це неправильно, не демократично, не по-парламентськи. І ми маємо ось такий результат. Ну, будемо сподіватися, що по такій реформі все ж таки дискусія вона буде, тому що тут не обійтися без допомоги і сприяння інших сил. Пані Ірино, бачили, як активно розпочалася робота і на базі вашого комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. В прямому ефірі відбувалися засідання комітетів, які ключові питання обговорюються. І от, зокрема, ваш коментар стосовно законопроекту про медіа. Ну, найперше і, звичайно, це центральним є законопроект про медіа. Він певному сенсі є новаторським через те, що, власне, він стосується регулювання дуже важливої сфери нашого життя, інформаційної, і йдеться, власне, про усі медіа, які є в просторі інформаційному, це і друковані, це аудіовізуальні, і електронні, які найбільше викликають дискусії. І разом з тим цей законопроект є новаторським, тому що він пропонує деякі норми, які раніше не були врегульовані в законодавстві. І от я б хотіла наголосити на тому, що от, власне, більшість експертів публічно коментують про електронні носії, але при тому не звертають увагу на нове, що є в цьому законопроекті, це мовлення місцевих громад. Оскільки, знову ж таки, продовжуючи тему децентралізації, надається можливість в регіонах на рівні ОТГ, на рівні уже нижче, ніж області, створювати на законодавчому рівні, врегульовувати діяльність мовлення місцевих громад. Це дуже важливий розділ, на мою думку. Ми багато над цим працювали. І я вважаю, що даний законопроект в цілому він готовий до більш публічного обговорення, тому що наразі відбувалися численні обговорення в експертних групах, власне, ініціатор даного законопроекту і голова робочої групи пан Олександр Ткаченко провів, я знаю, цілу низку таких обговорень і на базі нашого комітету, і на базі інших фахових спільнот. Ми обговорили на комітеті, а от завтра, в п'ятницю, у нас буде знову засідання комітету, де ми продовжимо, тому що завершується уже термін подачі альтернативних законопроєктів, і ми можемо обговорювати далі уже в комплексі із альтернативними законопроєктами. Ну, приємно констатувати, що це відбувається публічно і навіть іноді в прямому ефірі. Пані Ірино, а які ще питання на базі комітету розглядаються? Є, власне, було анонсовано дуже важливий законопроект, над яким працювала робоча група, ну, вже, напевно, з півроку. Це законопроект, який стосується, більш така поширена назва культурних цінностей, але зараз робоча назва – це власне, була культурні товари, предмети культури. Йдеться про імпорт, експорт культурних цінностей, або, як вони в робочій назві називаються, предмети культури. І я думаю, що даний законопроект, він, ну, викличе теж резонанс, оскільки це стосується... А мова про владнання перетину кордону, так? Про врегулювання? Так, і врегулювання, тобто це, знаєте, уже питання самих предметів культури. Тобто, що ми вкладаємо. Далі, це механізми руху цих предметів культури, перетину кордону
і ввіз, і вивіз, і внесення змін до інших законодавчих актів, тобто це до Митного кодексу, до Податкового кодексу. Це дуже складне питання, і судячи з того, яка розгорнулася дискусія уже ось в понеділок на комітеті, вчора, до речі, відбувалося засідання робочої групи, бо було прийнято рішення, що треба створити робочу групу і далі працювати робочою групою спільно із Міністерством культури, безперечно, далі з представниками фахової спільноти і напрацьовувати якийсь певний варіант. До речі, я хочу сказати, що наше законодавство в цій сфері застаріло, воно є архаїчним. І, безперечно, треба його осучаснювати і змінювати. Ще одна тема дуже близька вам, так як в минулому скликанні ви працювали в Комітеті з питань освіти і науки, це, звісно, освітня галузь, і в порядку денному бачимо законопроект про базову середню освіту. Ваші оцінки його? Почну з того, що він потрібен, оскільки ми ухвалили закон про освіту як базовий, а тепер на виконання уже закону про освіту мають бути профільні закони, і, зокрема, от про повну загальну середню освіту. Щодо цього законопроекту, я хочу сказати, що над ним працювали довгий час, і фахівці, які працювали в робочій групі на базі комітету, вони підготували достатньо компромісний законопроект. Він не є проривним, він не є революційним. І я вважаю, що в освіті не треба революції. Що не треба нам докорінно уже ламати, рвати, руйнувати те, що було. Освіта – це, на мою думку, як освітянина, знову ж таки, з великим стажем роботи, це достатньо консервативна сфера. І освіта – це те, що спирається на традиції, на глибинний досвід. І тому мені оцей варіант, який запропоновано і, власне, який буде сьогодні обговорювати в залі, він більше до душі, аніж той, який пропонували фракції певні, який би мав докорінно змінити систему освіти, але в умовах економічної нестабільності і безгрошів'я. До чого я от веду цю думку? Про те, що якщо ми хочемо робити якісь такі, знаєте, зміни серйозні, потрібно мати достатній фінансовий ресурс. Тобто бути готовим до того, що нам треба буде забезпечити потужну матеріальну базу шкіл. І от ми маємо досвід, як впроваджувати нова українська школа, і я, як депутат-мажоритарник, знову ж таки побувала в багатьох школах, і я можу констатувати, що навіть при тому, що уряд попередній Гройсмана на нову українську школу виділяли значні кошти, але на місцях не було можливостей, ресурсів, знань і вмінь ці кошти освоювати. Тому частка отих коштів, які доходили на місця, це коливалося від 30% до 70%. І тому ми бачимо в сільських школах порожні класи фізики, порожні класи біології, я маю на увазі незабезпечення обладнань. Ми бачимо відсутність сучасного інтернету в школах, він так і не зайшов. І як можна здійснювати, скажімо, зараз революції, коли у нас сільські школи не забезпечені інтернетом на 60%. Тому я вважаю, що цей законопроект, він є компромісним, він є перехідним, його треба голосувати. Але разом з тим я не отримала сатисфакції в кількох пропозиціях, які я подавала, це щодо забезпечення окладів педагогів. Ви знаєте мою позицію, я стою на тому, що має виконуватися закон про освіту, де вчитель базово мав би отримувати три мінімальних зарплати. Тобто це майже або понад уже 12 тисяч гривень. З цього треба стартувати і виконувати 61 статтю закону. На жаль, тут немає цієї норми. Далі мої застереження щодо доступності освіти, і, зокрема, в сільській місцевості. І, напевно, це дві найголовніші позиції, де я вважаю, що цей законопроект накульгує. Але є час це виправляти. Хвилина до завершення. Коротко про ваші власні законодавчі ініціативи. Знаємо, що вони також торкаються і сфери освіти. Власне,
пул законопроєктів, які пропонувала група «За майбутнє» і ініціатором яких я була, вони стосуються, знову ж таки, зарплатні педагогів, це дошкілля і позашкілля. І учора на комітеті з питань соціальної політики якраз розглядався цей законопроєкт. Є ще ціла низка таких соціальних законопроєктів, які стосуються працівників культури, працівників освіти. Я вважаю, що з такими мізерними зарплатами якісно виконувати свою роботу ані освітяни, ані бібліотекарі, ані працівники будинків культури не можуть. А особливо на тлі тих скандалів із зарплатами, які зараз розгораються. І це справедливо. Ну, це розрив колосальний, коли міністри і заступники міністрів призначають собі в кілька сотень зарплати, а їхні колеги, які здійснюють власне цю роботу, отримують кілька сотень. Ну, вже завтра ми чекаємо інформації, за що були нараховані такі дійсно захмарні зарплати. Пані Ірино, я вам дуже дякую, бажаємо успішної роботи, ну і чекатимемо від вас позитивних новин з приводу, зокрема, просування цих законопроєктів. Дякую вам. Дякуємо. Ірина Констанкевич, народний депутат України, представниця депутатської групи «За майбутнє», була гостею парламентської студії.